Вітаю, в ефірі програма Prime Time. І сьогодні ми поговоримо про продуктові талони, збільшення ціни на паливо та продукти харчування. Із Любов'ю Ліпич, докторкою економічних наук, професоркою кафедри підприємництва, торгівлі та логістики Луцького національного технічного університету. Пані Любов, вітаю вас. Дякую, що завітали до нашої студії. І найперше питання буде стосуватися це цін на продукти, цін на продовольство. Це доволі є актуальна тема на сьогодні. Хвилює усіх. Так, чому причина? Чому зростає і хліб, і олія, і інші продукти? Дякую за запрошення. Потрібно сказати, що питання цін – це є болюче питання для більшості країн. Я би сказала, навіть для всіх країн це є надзвичайно болюче питання. І тут його можна поділити, скажімо так, на дві частини. Перше – це є проблема глобального характеру. На сьогодні в світі нас є 7,7 мільярда, за даними статистики, світової статистики. Земля може приготувати тільки 7 мільярдів. Тобто нам для відновлення ресурсів потрібно більше, ніж рік. І таким чином, якщо є нестача ресурсів, значить їхня вартість буде зростати. А ресурси є і земля, ресурси – це є і зерно, ресурс – це є і, скажімо, тварини, які… Тобто все, з чого виготовляється практично продовольчі товари – це є ресурс. Тобто загальносвітова тенденція – ціни на ресурси будуть зростати. Це, скажімо, якщо розбиратися в світовому масштабі. Щодо таких країн, як Україна, ось то кількість населення середнього достатку у нас росте, тобто зростають потреби в так званих товарах тривалого вжитку, так? Там збільшується кількість мікрохвильових, які мають, скажімо, там, комп'ютерної техніки, телевізійної техніки і так далі, і так далі. Тобто споживання росте. Це знову ж потребує додаткових ресурсів. Якщо потребує додаткових ресурсів, ну це знову ж буде здорожчання, тому що їх є нестача. Так що ця тенденція щодо збільшення цін буде зберігатися, це є світова тенденція. Ну і плюс, скажімо так, надзвичайно великий вплив на це все відіграла ситуація з ковідом, з тим, що скоротилося ряд виробництв, ряд послуг, які ми надавали, в результаті скоротилися доходи, які поступали в бюджет. Немає доходів в бюджеті, ну, немає подальшого фінансування, інвестування і так далі. Ну, то це така основна, скажімо, світова проблема і проблема України щодо даної ситуації. Ну, плюс, скажімо, якщо взяти Україну, то ситуація у нас погіршується з тим, що в нас є, скажімо, такий великий сусід, як Росія, який постійно турбується про те, щоб у нас було не все так добре, як би хотілося. Ви бачите, і зараз ситуація наскільки складна політична, і чи ми станемо майданчиком для військових дій, чи не станемо. Ну, сьогодні ніхто ствердної чи негативної відповіді не може дати. Зокрема, це, напевно, зв'язано більше із газом, із шантажем. Звичайно, скажімо, те, що Росія отримала можливість північного потоку, запровадження північного потоку, це вплинуло на її відношення до України. Тобто сьогодні вона не є, Україна не є транзитною ланкою, яка забезпечувала би перетік російського газу в Європу. Сьогодні Україну можна обійти. А раз її можна обійти, значить її можна, скажімо, і посилити на неї свій вплив. Саме, власне кажучи, тим і викликана така зараз агресія останні два місяці Росії щодо України. І, власне, щодо, напевно, шантажу Європи і підвищення цін на газ. І, відповідно, від цього і зростають ціни скрізь. Ну, але я думаю, що тут щодо політики Росії вони дещо програли, тому що сьогоднішня, скажімо, була оголошена заява Байдена, що вони зроблять все, щоб північного потоку не було. Ну, та не буде північного потоку, значить, то ми стаємо транзитною державою для Росії, і знову в нас зменшується, скажімо, можливість вторгнення Росії на територію України.
Як ви думаєте, чи вдасться от, власне, зупинити той північний потік, шантаж газом, і щоб все-таки якось врегулювалася ситуація? Ну, якщо, скажімо, судити з сьогоднішніх заяв європейських країн, куди не можна віднести, звичайно, Німеччину, і дуже-дуже сумнівається в цьому Франція, то всі інші країни налаштовані категорично на те, щоб цей північний потік припинити. Чи може наша українська влада сьогодні якось вплинути на ситуацію із цінами? Сьогодні для впливу на ситуацію уряд приймає ряд заходів. Скажімо, перше – це ось така заява про впровадження так званих продовольчих карток чи пакетів. Як воно буде виглядати ще сьогодні самого механізму, не зрозуміло. Це не є, скажімо, наше ноу-хау, це така програма діє в Сполучених Штатах. Всі малозабезпечене, все малозабезпечене населення там захищено, воно має відповідні продовольчі картки, користуючись якими воно принаймні має що їсти. Такі продовольчі картки планують ввести і в нас. Який буде їх механізм? Чи, скажімо, власник такої картки матиме можливість піти в якийсь заклад харчування, де будуть відповідні, скажімо, там надані умови, продукти і зможе там харчуватися? Чи це буде, скажімо, набір продовольчий, яким зможе скористатися споживач з недостатніми доходами, чи це буде якийсь інший варіант, ми ще сьогодні не знаємо, механізму немає, але це буде один з таких варіантів, який захистить малозабезпечене населення. Ще один з варіантів – це, скажімо, встановлення лімітних цін на продукти першої необхідності. Тобто буде гранична ціна, на сьогодні це їх, скажімо, житній і білий хліб, на які встановлені соціальні ціни, і ми можемо побачити біля, скажімо, хлібних кіосків, зразу влаштовується черга, коли має приїхати машина з хлібом для того, щоб розкуповувати цей хліб. Тут єдина проблема, скажімо, що чи цей хліб завжди дістається саме людям з низькими заробітками, невідомо, тому що в черзі стоять всі. А от маючи такі продовольчі картки, скажімо, ми будемо чітко знати, що забезпечили цим хлібом саме потрібних осіб. Щодо цих продовольчих карток, коли з'явилася інформація, що в Україні можуть їх знову впровадити, багатьох людей з'явилася асоціація із радянщиною, що колись вже таке було, і що знову це повторюється, і це ніяк не вирішить проблему. Запровадження таких карток в Радянському Союзі було викликано зовсім іншою причиною. При великій грошовій масі, яка була на руках населення, було надзвичайно мало товарів, які були в продажі в магазині чи були в наявності. Ви, напевно, вже цього не пам'ятаєте, але я собі пригадую, коли приходив в магазин, і там, крім продавців і пустих поличок, не бачив нічого. В деяких магазинах, які були багатші, стояв маргарин. На всіх поличках в магазині стояв там ще маргарин. Тобто було таке от обмеження, воно якраз носило інший характер. Тобто гроші були, купити не було чого. Сьогодні в нас, скажімо, товар є, немає грошей, за які можна придбати. Тобто ситуація якраз, скажімо, десь там навпаки. Вона інша ситуація. Впровадження будь-яких карток – це є, скажімо, вирішення певних таких от соціальних проблем. Звичайно, що дуже добре, як в наших північних країнах, скажімо, таких карток немає і вони їм не потрібні. Це був би оптимістичний варіант, але на сьогодні ми повинні виходити з тієї ситуації, яка є. Наприклад, от візьму ту ж саму олію. Так, українці за кордону навіть багато там, і в соцмережах викладають, що наша українська олія в тій самій Чехії коштує набагато дешевше, ніж у нас. Чому так відбувається? Виробник завжди буде продавати туди, де йому вигідно. Те, що олія, скажімо, в Чехії чи там в іншій країні може коштувати дешевше, це тут може бути кілька причин. Одна з них, і швидше всього, що саме ця причина
є, спонукає виробника до цього, це те, що вони хочуть завоювати новий ринок. Для того, щоб завоювати новий ринок, як правило, вибирають таку стратегію без прибутку. Тобто продається за, фактично, за собівартістю, лиш би завоювати цю нішу. Коли ніша завойовується, ну, зрозуміло, що виробник починає ставити відповідні надбавки, тобто підвищувати ціну. Ось це, напевно, що швидше всього, що така позиція. Звичайно, що кожен з виробників розуміє, що населення Чехії, населення Німеччини чи населення Англії – це є ринок більш забезпечених споживачів. І тому, якщо сьогодні вони привикнуть до вашої продукції, до вашого бренду, до вашої торгової марки, то завтра вони будуть у вас купувати, тому що ви дали їм якісний продукт. Чи може українська влада запровадити якесь дотування для виробників соціально значущих продуктів, щоб вирішити зупинити це зростання? Тому що є прогнози, що воно буде рости, рости. Звичайно, воно буде рости. Чи зможе? Це залежить, напевно, що від фінансових можливостей, скажімо, нашого державного бюджету. Цього би хотілося, але чи така ситуація буде чи ні, це вже залежить від того, наскільки ми будемо наповнювати наш бюджет. Якщо, скажімо, прогнози наповнення бюджету збудуться, ну ось які ці індикатори, які закладені урядом в наш бюджет, скажімо, спрацюють, тоді так. Таку ситуацію ми зможемо дотувати. Але якщо прогнози не збудуться, якщо відбудуться якісь інші дії, ну, наприклад, те саме, от на сьогодні залякування Росії, воно, звичайно, що не додає оптимізму. Воно, можливо, якось і впливає, так, теж? Ну, звичайно, що впливає. Звичайно, що, ну, я не знаю, чи це є така тенденція, але я дивлюся, що от населення починає купувати, скажімо, там, печиво, соломку. Сіль, свічки. Сіль, так. Так що, ну, десь якийсь внутрішній страх все-таки є в населення. Це може бути одним із важелів, так? Одним із суттєвих важелів. Чи може, наприклад, от якщо ми говоримо про ціни, держава знизити то саме ПДВ? Зараз воно становить 20% на товари. Чи можливо таке? Ми можемо знизити ПДВ, але зразу ж інша позиція, а наповнення бюджету? Це ж є податок, а ми наповнюємо бюджет за рахунок податків. Тобто, якщо ми знижуємо ПДВ, значить ми повинні знайти інші джерела наповнення бюджету. Тут, ну, така ситуація. З одного боку, ми хочемо бути так, якби мати все, а з другого боку, а яким чином це отримати? Якщо взяти, наприклад, така багата країна, як Сполучені Штати, так, там немає школи, де би було менше, ніж 2000 учнів. Тобто, витрати на одного учня різко падають. Якщо є така велика кількість. Сьогодні у нас є школи, де є 100 осіб, учнів, розумієте, і так далі. А це все витрати, це все великі витрати. Тобто, ну, всі країни дивляться, а де ж все-таки можна оптимізувати оці витрати. І ми повинні йти цим шляхом, оптимізувати витрати. Тобто, сьогодні ми можемо знижувати собівартість продукції, ну, використовуючи, напевно, що цикли так звана сьогодні замкнутої економіки. Розумієте, менше викидів, менше сміття, менше того самого споживання і так далі. Оце буде зниження, впровадження інших там технологій, ну, наприклад, товар-послуга сьогодні, щоб, ну, от, взяти весільну сукню, скільки разів її використовують? Раз. Але це ж, які витрати пішли? Матеріалу, який потребує витрат землі, правда? Ресурсу земля потребує? Потребує. І нитка потребує, і так далі. Ось, а якщо брати сукню в оренду, і нею буде користуватися, ну, умовно кажучи, там, 5, 10, 20, 100 осіб, ну, це зменшення витрат? Зменшення витрат. Якщо зменшення витрат, тобто кожен з нас може бути причетний до цього зменшення витрат. Щодо купівельної спроможності, зараз вона у українців не є доволі високою. Так. Що зробити, щоб вона зросла? З одного боку, вона не є високою. Ось
Але треба сказати, що в Україні збільшилися доходи на одного жителя. Ну, от така, скажімо, те, що, напевно, будуть бачити всі, і те, що всі бачать. Так? Якщо в 1991 році кількість машин була така, що про таку позицію корки ми не підозрювали, що вони є, хіба, можливо, в кіно бачили, так? То сьогодні це є, скажімо, позиція, яка притаманна навіть такому невеликому містечку, як Луцьк. Тобто кількість автомобілів порівняно з 91-м роком вона зросла в 20 разів. Якщо зросла в 20 разів кількість машин, значить зросла наша купівельна спроможність. Так? З іншого боку, тут інша проблема. Це те, що є певна група населення, яка має кілька машин, яка має кілька квартир, розумієте, яка має інші соціальні блага, не тільки соціальні блага, і користується цими благами, але є частина населення, яка живе за межею бідності. І тут, на жаль, скажімо, наша область постійно веде, скажімо, там змагання в лапках з Тернопільською і Івано-Франківською областю. А в кого ж буде найменше, розумієте, кількість цього населення, яке живе за межею бідності. Ну, у нас, можна сказати, однієї з найнижчих зарплат в області, якщо брати по Україні. Так. А власне, якщо найменші зарплати, значить найбільша кількість населення, яке живе за межею бідності. Розумієте, оце є наша проблема. Тобто, сьогодні позиція України полягає в тому, щоб збільшити кількість населення середнього класу. Оце саме основне завдання. Бо в нас є дуже велика кількість багатих людей, є такі багаті люди, які мають статки на рівні з світовими, розумієте, лідерами з багатства, а є люди, які, на жаль, яких треба підтримувати, для яких потрібно впроваджувати продовольчі картки. Ви згадали про автомобілі. Останніми днями зараз дуже різко почала зростати ціни на пальне. І на бензин, і на дизель, і багато водіїв скаржаться, що вони просто не будуть заправляти свої автівки і пересядуть на громадський транспорт. З чим це може бути зв'язано? Я, розумієте, я вітаю такий, скажімо, поступок, як те, що наші водії пересядуть на громадський транспорт. Це справа в тому, що сьогодні в нас основне забруднення – це від викидів, автомобільних викидів. Розумієте? І чим більше наших водіїв сьогодні пересядуть на громадський транспорт, тим чистішим повітрям ми з вами будемо дихати. Ну, от, щодо цін на пальне, то потрібно сказати, що вони вже піддаються державному регулюванню. І з 15 травня 2021 року якраз запроваджене таке державне регулювання цін. Тобто Міністерство економіки тричі в місяць, тобто кожні 10 днів, подає індикатори цін на дизель, на бензин і на автогаз. Відповідно до цих індикаторів, кожен, скажімо, суб'єкт, який продає дані товари, має право на бензин підвищити ціну, тобто націнку дати не більше 5 гривень, для дизельного палива не більше 7 гривень. Так, ціни подорожчали значно на, скажімо, бензині, дизельне паливо більше, ніж на 20%, а от на автогаз взагалі більше 50%. Але щодо ситуації, яка складається на ринку, скажімо, цих продуктів, на ринку пального, це 80% бензину ми купуємо імпортного. 80%. Тобто ми є повністю залежні від, скажімо, цього ринку, світового ринку. А сьогодні на світовому ринку знову ж таки ціни підвищуються. І знову ж таки вони підвищуються в зв'язку з зменшенням ресурсів. Друга позиція – це те, що 15% нафти, яку ми купуємо для переробки, тобто для виготовлення бензину і дизельного палива, це також є імпортна сировина. Тобто ми настільки залежні від світових цін, що тут
десь там зробити крок вправо чи вліво, я не думаю, що у нас вийде. Тобто прийдеться всім водіям або їздити громадським транспортом, або пересідати на електрокари. Ну, якщо пересядуть на електрокари, це також буде очищення нашого середовища. Тобто сьогодні ми повинні розуміти, що є межі зростання. Це ще, розумієте, вперше була така заява зроблена в 1972 році, вона потім була, скажімо, і в 92 році на самітах країн повторена і вдалася, кожного року ми про це говоримо, коли збираються лідери, ви знаєте, так? Але, на жаль, сьогодні ця проблема є не вирішена. Якщо країни Європи сьогодні роблять, скажімо, певні кроки в напрямку економного споживання, в напрямку розвитку замкнутої економіки, то ну, ми до цих країн, на жаль, ще тільки починаємо відноситися, тому що вона запроваджена, скажімо, там закон про використання сміття, але, ну, а де ви бачили сміттєпереробний завод? Де ви бачили той завод, з якого, де зі сміття виготовляють, скажімо, газ? Чи там інший товар. Ну, сьогодні ми цим похвалитися не можемо, розумієте? А це також одна з таких от солідних проблем. От, власне, щодо газу і того, що зростають ціни на продукти і на все, чи може Україна має ж достатні там запаси газу, чому вона його не продає українцям два рази дешевше? Ну, дивіться, яка ситуація. Ситуація просто полягає в тому, що є газ, який ми купуємо, і є газ наш. Нашого газу є не так багато. Я читала різні прогнози від 20 до 24%. Але коли ми маємо ціну на наш газ, коли ми маємо ціну на імпортний газ, якого є 80%, то ми встановлюємо середню ціну. Додали, поділили, і в результаті ціни нашого газу не виходить. Ну, от, наприклад, якщо взяти, скажімо, як в нас енергетику, так? Хто виготовляє найдешевший електроенергію? Атомні електростанції. Вони є найдешевші. Хто виготовляє найдорожчу електроенергію? Це зелена енергетика. Найдорожча. Але сьогодні ми не можемо відмовитися від відновлювальних джерел енергії, розумієте, тому що це екологічно чисте, як, до речі, атомна, скажімо, багато країн сьогодні переводять атомну енергетику в ранг зеленої енергетики. Але за зелену енергетику ми сьогодні платимо за так званим зеленим тарифом. Для виробників він 3,76, останній раз я принаймні бачила таку ціну. І, тобто, якщо атомна електроенергетика – це є гривня, ця 3,76, значить, в нас виходить, ну, ще є ТЕЦ у нас, так, теплові гідроелектростанції. Гідроелектростанції – це також, ну, скажімо, таке дешеве паливо, дешева енергетика також. Але, ну, в загальному це виходить ціна, ну, нехай там 2,5 гривні. При цьому, що сьогодні, скажімо, за питомою вагою, зелена енергетика становить 50% від атомної. Держава веде в цьому напрямку певну роботу. Ви, напевно, чули таку інформацію, це нічого нового я вам не скажу, про те, що добудовуються нові блоки в атомних електростанціях, в АЕС. А це, знову ж таки, буде супроводжуватися зменшенням вартості енергетики. Все-таки якесь зниження і буде? Зниження буде, якщо це буде. При цьому, що також держава веде в цьому напрямі роботу, це те, що вона знижує тарифи і цей зелений тариф, вартість відновлюваних джерел енергетики. І на сам кінець, чи можете ви дати прогноз, коли українцям очікувати зниження цін на продукти, на пальне, тому що це таке саме найзначніше, чи не варто? Я думаю, що ці очікування будуть марні, тому що загальна світова тенденція все-таки збільшення цін на всі ресурси, в тому числі і на продовольчі товари. Дякую вам за розмову. Я вам дякую. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Любов'ю Ліпич, доктором економічних наук, професоркою кафедри підприємства, торгівлі та логістики Луцького національного технічного університету. Якщо ви маєте більше інформації, хочете поділитися нею з нами, телефонуйте за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. На все добре і побачимось.